ситуацію прискіпливий у своїх райдерах. Дізнаємось просто зараз. Не можу без Редбула. Мені потрібне соєве молоко. Маленький черри томато. У мене немає ніяких ізисків. Це абсолютно марнотратство. Американські знаменитості й гадки не мають, що таке марнотратство в меню райдеру. Співачка Бейонсе на обід прописує чилійського окуня з маслинами або дуврську камбалу під лимонним соусом. А от її чоловіку, реперу Джей-Зі, обов'язково подавай органічний хліб, горілку, текілу і апельсиновий сік без м'якоті. Натомість українське зіркове подружжя Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян набагато скромніше у своїх забаганках. І не тільки вони. Я перед виступом не їм, воно мені заважає співати. І в мене більше це для там, директора, звукорежисера, музикантів, їхня їжа. І більше такий натяк на рибку, на овочі, бо вони в мене половина всі вегани і не їдять м'ясо. Обов'язково фрукти, це точно обов'язково. З іншої їжею можемо домовлятися. Вода без газу, фрукти і все. Якщо б я приїхав кудись, якесь місто, і мені не накрили стіл той, який я хочу, і я не пішов виступати, ну це потрібно бути блондинкою. От перед чиїм виступом організаторам точно доведеться попітніти, так це перед виступом гурту «Піано Бой», бо вгодити потрібно буде кожному члену команди. У нас середземноморський райдер, тобто ми всі полюбляємо свіжий хліб, фету, оливки, обов'язково хамон. Моя сестра дуже любить ці маленькі черри томато, розпиває в руки. Наш звукорежисер дуже любить йогурти і віскі, вони теж є в райдері. Тобто всі щось написали. У багатьох знаменитостей є один обов'язковий продукт або напій у райдері, без якого нікуди. В моєму райдері є Редбул. Я не можу без Редбула, дуже люблю Редбул під перед виступленнями. Скільки пляшок? Блін, дуже багато, не знаю. Ну, ну така, мабуть, така пачечка. Ми її потім всім роздаємо, забираємо з собою в готель. Тобто це такий наш спутник по житті. Олег Винник ніколи не забуде, як його, на перший погляд, простий продукт зі списку змусив напружитися всіх організаторів його концерту у Вільнюсі. У нас в райдері стоїть балик. М'ясо так. А у них балик – це називається якась така риба, якась, ну, крута риба, яку там піймати потрібно, і там декілька місяців, я не знаю, там в'ялити на чомусь. А вони кажуть, ми вибачаємось, у нас немає такого, потрібно працювати над цим там декілька місяців. З'їдять зірки замовлені продукти чи не з'їдять, значення немає. Але на столі вони повинні бути завжди. Ну, звісно, якщо організатори хочуть, аби концерт минув, добре. Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда.